Слава Україні! Розпочалась 371-ша доба російського широкомасштабного вторгнення. На Куп'янському, Ламанському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках минулої доби наші захисники відбили понад 85 атак противника. Протягом минулої доби російські окупанти завдали два ракетних та 12 авіаційних ударів, включно із застосуванням двох БПЛА Шахет 136 Ці дрони збили наші воїни. Також ворог здійснив 68 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Постраждали цивільні люди. Рівень загрози завдання загарбниками ракетних ударів залишається високим по всій території України. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. Противник утримує свої підрозділи поблизу державного кордону України, проте формування наступальних угруповань не виявлено. Протягом доби ворог здійснив мінометні та артилерійські обстріли населених пунктів: Єліне, Баранівка і Тимоновичі, Чернігівської області, Рожковичі, Бачівськ, Старикова, Гірки, Атинське, Стукалівка, Будки, Волфене, Грабовське на Сумщині та Гатище, ветеринарне, стрілеча, Мороховець, Лук'янівці, Тернова, Вовчанськ, Потихонове. Комісарова Вільхуватка Тихе, Устинівка та Аненське Харківської області на Куп'янському та Лиманському напрямках. Противник вів наступальні дії в районах населених пунктів: Макіївка, Невське, Червонопопівка, Шепелівка та Білогорівка Луганської області проте успіхів не мав. Здійснив артилерійські обстріли районів населених пунктів: дворічна, гряниківка, западне, лиман, перший, голубівка, курилівка, піщане, кислівка та баївка Харківської області, Невське, Червонопипівка, Діброва, Білогорівка Луганської області та Спірне, Роздолівка і Федорівка на Донеччині. На Бахмутському напрямку противник продовжує вести наступ, не припиняє штурмувати місто Бахмут. Наші захисники відбили атаки в районах Оріхово-Василівки, дубово василівки Богданівки, Бахмута, Часового Яру та Білої Гори. Ворожих обстрілів зазнали Залізнянське, Оріхово-Василівка, дубово василівка Бахмут, Іванівське, Курдюмівка, Озарянівка, Майорськ і Залізне Донецької області. На Авдіївському та Шахтарському напрямках противник продовжує атакувати позиції наших військ. Здійснив безуспішні наступальні дії в напрямку населеного пункту Кам'янка, Авдіївка, Водяне, Первомайське, Невельське, Мар'їнка та Побєда. Обстріляв райони населених пунктів: Веселе, Орлівка, Авдіївка, Водяне, Нетайлове, Первомайське, Невельське, Красногорівка, Мар'їнка, Побєда, Вугледар, Причистівка, Нескучне та Велика Новосілка Донецької області. На запорізькому та Херсонському напрямках противник веде оборону на окремих ділянках, намагається створити умови для переходу у наступ. Здійснює артилерійські обстріли районів населених пунктів: Времівка, зелене поле та новопіль Донецької області, Ольгівське, Гуляйполе, Гуляйпільське, Залізничне, Чарівне, Новоданилівка, Оріхів та Новоандріївка Запорізької області. Іллінка, Марганець і Нікополь на Дніпропетровщині, а також Зміївка, Миколаївка, Антонівка, Зеленівка, Комишани Херсонської області та місто Херсон. Вкотре фіксується евакуація окремих категорій громадян із тимчасово окупованого Криму. Останнім часом військовослужбовці російських окупаційних військ, що дислокуються в Перевальному, відправляють свої сім'ї до Росії. Українські воїни минулої доби ліквідували 650 російських окупантів, знищили 7 танків, 8 бойових броньованих машин, 10 артилерійських систем, 1 реактивну систему залпового вогню, 4 БПЛА оперативно-тактичного рівня та 5 автомобілів. Авіація Сил оборони України за минулу добу завдала 11 ударів по районах зосередження окупантів, а ракетники і артилеристи уразили дев'ять районів зосередження живої сили та район зосередження озброєння і військової техніки противника, а також дві позиції зенітно-ракетних комплексів, станцію РЕБ та склад боєприпасів. Вірте у збройні сили України! Ми переможемо! Слава Україні!